представляємо вашій увазі набір для віскі Олейна від Royal Buckingham. Характеристики. Матеріал – кришталь. Висота графина – 260 мм. Обсяг графина – 750 мл. Висота склянки – 90 мм. Обсяг склянки – 210 мл. Розкішний набір для віскі Олейна відповідатиме навіть найдорожчим сортам цього напою. Придбайте його для себе або на подарунок в інтернет-магазині «Фама».